У робочому одязі, з лопатами та гарним настроєм хмельничани цілими сім'ями йдуть висаджувати дерева. Більшість цих людей живуть у Дубовому у районі старого аеродрому. Саме тут нещодавно з'явився новий парк. Маємо можливість дитиною, сином, з дочкою посадити його, а потім вже слідкувати, як воно буде рости. Посадити сьогодні мають близько сотні молодих дерев. Це саджанці дуба та клена. Їх привезли із розсадників, що у Новоушицькому та Хмельницькому районах. Перед стартом фахівець показує майстер-клас. Викопується ямка, вставляється дерево, присипається коренева шейка. Повисту кореневої шейки вставляється. Колик вставляється зразу і засипається вже все разом з коликом. Підв'язується. Заливається водою, водою заливається так, щоб земля дала осадку, щоб повністю щільно було, ґрунт приліг до коріння. До роботи беруться активно і дорослі, і діти. Парк, кажуть, у цьому районі потрібен, бо зелених зон і місця, де можна було б відпочити, тут не вистачає. Побудував дім, посадив дерево і треба ще посадити, щоб дітям і внукам було. Дитячі майданчики – це мало, а щоб пройтись погуляти з дітворою. І взагалі зелені насадження треба, це ж наші легені. Щоб потім вирости, ну, вирос сад, там можна було гуляти. Це наш масив, наше місто. Ми хочемо, щоб у нас було комфортно, щоб була зелена зона. Я взагалі люблю таку, щоб зелень, ліс, погуляти. А то в нас десь їхати далеко, в центральний парк, то зручніше буде тут, бо я тут мешкаю. Діти підростають, внуки будуть. Все для майбутнього. Зо два десятки дерев, а може й більше, встиг посадити у своєму житті Максим Дзюбак. Чоловік мешкає у Раковому. Якщо тут буде чудовий парк, то значно ближче буде, ніж до інших парків міста, то будемо проводити тут з радістю час. І якщо ми тут надовго, то будемо насолоджуватися, скажімо так, тими плодами роботи, яку ми зараз виконуємо. Кінець жовтня – ідеальна пора для висадки дерев, кажуть в управлінні житлово-комунального господарства. Доглядати за дубами та кленами обіцяють ретельно. Для такого дерева треба хоча б зараз 10-кратний полив його забезпечити. Ми буде приїжджати полівалка, це вже будуть наші комунальні служби дивитися, може мешканці хтось має бажання, ми будемо його підтримувати. І на весну будемо вже формувати крону, тому що так як дуб він більш-менш сформований, то клена треба формувати вже крону, це вже буде спеціалісти, комунальний підприємця будуть дивитися за цим вже, за формировку для даної крони. Щоби дерева виросли, а парк справді став парком, треба зачекати не менше 10 років. Але плани щодо благоустрою цієї території у влади міста є. Буде, може, тоді просити бюджетних коштів на освітлення і доріжок. Я не думаю, що його тут треба багато, але якийсь мінімум для того, щоб в якісь дощові погоди можна було прогулятися, обов'язково треба буде залучати. Нагадаємо, ще півроку тому на цій території був смітник. Весь непотріб звідси вивезли, частину закопали глибоко під землю. Ділянку розрівняли, облаштували невелике поле, яке засіяли травою. Тут уже навесні буде стадіон. Поки що на створення нового парку із бюджету міста не витратили жодної гривні. Вікторія Паламар, Володимир Паламар, новини міста.